До речі, доєднується до нашої етеру експерт з етикетою дипломатичного протоколу Наталія Адаменко. Все чому? Тому що якраз таки наряд нашої першої леді якийсь викликав бурний резонанс в мережі. І от будемо зараз намагатися прояснити, чому. Слава Україні! День добрий! День, рада вас вітати. Так, ну однозначно, тема гудзиків не розкрита. Сукня Олени Зеленської вже стала популярнішою за сам факт візиту. В інтернет-спільнотах 300 коментарів про те, що гудзики Зеленської виколюють очі Байдену. Ну, зараз покажу вам фото. Ви, будь ласка, мені розкажіть, в чому ж така цікавезна сутність. Можна наших режисерів попросити показати, що там у нас за фото? Зараз, одну секунду, маємо певні технічні проблеми. Ну, дивіться, там вже по-доброму в мережі, в принципі, сміються з Олени Зеленської. Чомусь, я не знаю, чому, якраз таки за... Одна користувачка прокоментувала ситуацію з цими гудзиками. Так, Олена, візьміть мене на роботу, я буду вам правильно пришивати гудзики на одяг. Ну, покажіть же, зрештою, всім глядачам, будь ласка, ж ці всі фото з гудзиками. Можемо ми побачити? Так. Ну, ось бачимо. Гудзики на Олені Зеленській. Не знаю, що так людей не влаштовує. Ну, подивився я. Здається, є один такий жарт про те, що на площі Ринок жінки виходять і виколюють очі чоловікам. Деякими частинами тіла, так. Ну, все ж таки, пані Наталію, вам слово, тому що я просто в цьому, як чоловік, як невіглас, прям не можу розібратися, що не так з тими гудзиками. В мене тут звичайний собі костюм. Ну, бачите, ви про себе сказали, що ви невіглас в цьому питанні. А я хочу запитати, а судді хто? Хто коментував нашу першу леді? І чи має хтось право на те, щоб це робити з професійної точки зору? А дипломатичний протокол, діловий етикет – це форма. Це форма, в яку, як би мовити, одягнути дипломатичні і державні стосунки, відносини. І якщо ми зважаємо на те, як була одягнута пані Олена, то я хочу вам сказати, що протокол і є справою про що і про як відбувається. Навіть не про що, а як відбувається. Я почула від вас, що вже ті, хто дивиться на це, їх цікавить не мета візиту, а в чому була одягнута пані Олена. То я вам хочу сказати, що згідно з правилами дипломатичного протоколу, вона була одягнута 100% правильно. І немає дрібниць в дипломатичному протоколі. Тільки ними можна і треба щось говорити на такому високому рівні. Говорити про якісь співпадіння, я маю на увазі колір там черевичок пані Олени і Джил Байден. Ну, як можна говорити про співпадіння? Ні, це все дуже прораховані кроки. А дивіться, як одягнута наша посол України в Сполучених Штатах. Пані Маркарова, дивіться, як відпадають кольори на одязі пані Олени і пані Оксани. Як співпадають по кольору, я маю на увазі кольори нашого флагу. Ну, дивіться, там якраз таке, таке співпадіння, чи то не було, чи це в принципі не співпадіння. Пані Олена з синіми туфлями, а Джил, здається, з жовтими. І от і зараз попрошу теж показати цю фото з взуттям саме. Я вже казала про те, що немає дрібниць в протоколі, немає дрібниць в діловому дрес-коді. На такому рівні тим паче це не може бути співпадінням. Я не знаю, чи знаєте ви, що моя матуся працювала все своє життя в Міністерстві закордонних справ України. І вона була тією жінкою, яку називають шеф дамського протоколу. Все своє життя вона була протоколістом. І все, що я знаю від
неї, а не кількість підручників. І вона мені розповідала, що означають квіти в букеті, яким зустрічають перших осіб, що означає колір одягу. Пані Наталя, я перепрошую, а що означають конкретно в цьому букеті квіти, якщо подивитися, як Джил і Джозеф Байден зустріли пані Олену, що саме ці квіти, про що саме ці квіти свідчать? Все, про що йде сьогодні мова, говорить про підтримку Сполученими Штатами України. Все говорить про це. І соняшники, і колір взуття, і колір одягу, все говорить про це. І те, що Джил Байден звернулася до пані Олени, знаєте, це комусь може здаватися фамільярністю на «ти». Це означає, що вона до неї ставиться навіть як матір до донечки, бо розуміє, що відбувається в нашій країні і що відбувається в серці в пані Олени. До речі, я хочу вам дещо нагадати. Я завжди кажу про те, що золоте правило етикету ділового і будь-якого, тим більше протоколу – це усмішка. Усмішка. Але зверніть увагу, як усміхається пані Олена. Чи бачите ви радість, щастя в її очах? І це є, чи є це усмішка, знаєте, така щаслива? Ні. Тому що в країні йде війна. І в очах у неї смуток, печаль. І мені це дуже, я не можу сказати, подобається. Тому що як може подобатись те, що зараз відбувається з нами всіма? Ні, але це говорить про те, яка вона глибока. Наша пані Олена, яка вона чутлива до всього, що відбувається. Я єдине пам'ятаю, що була така помилка в дипротоколі, пані Наталя. Я пам'ятаю, що колись до імператора, здається, японського, пані Олена вдягла чомусь жовту сукню, і це якраз таки стало чи не дипломатичним скандалом. А що сталося тоді? Хтось неправильно підібрав вбрання. Зараз вже я бачу, працюють реально краще, видно, як вона яка вона глибока людина. Але якщо ви пам'ятаєте цю сукню, то ви маєте пам'ятати, мабуть, що і мої коментарі, і не тільки мої, а і працівників посольства Японії, і фахівців, які сказали, що цей колір жодного разу, жодним чином не порушив правила протоколу Японії. І ніхто з тієї сторони не коментував критично цю сукню. Тільки ми самі. А я згадую ще скандал, якщо ви пам'ятаєте, коли пані Наталя Галибаренко стала послом України в Великій Британії, як вона вірчі грамоти вручала королеві Єлизаветі. І що тоді здійнялося в наших мережах? Такі самі, знаєте, пересічні громадяни казали, що Боже мій, і шляпка не така, і костюм не такий, і все не таке. І я тоді прокоментувала і сказала, що все було так, а судді хто? І як ми можемо чекати на любов до себе всього світу, коли ми самі перші починаємо себе ганьбити в такому дріб'язковому, я б сказала, приводі? А що стосується пані Олени, я дуже задоволена тим, як вона себе поводила. Виразом її обличчя, так, це не дрібниці, а цим можна і треба говорити більше. І її одягу, мені здається, що служба протоколу попрацювала дуже добре. До речі, перед таким візитом протоколісти з обох країн працюють заздалегідь. І вони обговорюють такі дрібниці, як нам здається, як колір одягу, місце зустрічі і навіть квіти в букетах. Ну, знаєте, я можу лише порадіти, що наша перша леді зараз не схожа на реально Людмилу Янукович, яка була колись. Але Людмила. Так. Але дуже, дуже дякую вам, що якраз таки, ну, немає в нас поки суспільства адвокації, є у нас таке суспільство, яке є. Дякую, що долучилися до нашої серії. І я ще порадила нашим слухачам і нашим глядачам не так прискіпливо, я не можу підібрати і не хочу підбирати інше слово, до нашої першої леді і взагалі зараз до будь-кого з представників нашої країни. Тому що нам всім зараз дуже важко.
дуже складно тримати себе іноді на людях і без людей. А що витримує пані Олена, то знаєте, їй позаздрити дуже важко, тому що серце в неї болить за всіх нас, а вона усміхалась. І дуже-дуже мені сподобалось те, що я побачила в її очах. Сподіваюсь, візит принесе тільки блага для України. Дякую вам, що долучилися до нашого етеру, пані Наталя Адаменко, експерт з етикету і дипломатичного протоколу.